Виставка «Кераміка Закарпаття від традиції до сучасності» відкрилася в Ужгородському Скансені. Це спільний проєкт Закарпатського музею народної архітектури та побуту, викладачів Закарпатської академії мистецтв та краєвого мистецтвознавця Михайла Беленя. Експозиція складається з фондових зібрань музею традиційної та авторської кераміки, курсових і дипломних робіт студентів Закарпатської академії мистецтв та Фахового коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі, а також кераміки з приватної колекції Михайла Беленя. Левову частку цієї експозиції даної виставки склали роботи із фондової збірки нашого музею. Це 114 одиниць зберігання. Це і, знову ж таки, побутова народна ужиткова кераміка із різних районів Закарпаття і роботи майстрів провідних гончарних осередків, які були сформовані на середину ХХ століття і зберігаються, власне, їхні роботи у нас у фондовій збірці. Це такі три основні такі осередки – село Вільхівка Іршавського району, далі окремий гончарний осередок – це місто Хуст. Одним із таких найдавніших осередків на Закарпатті було село Дубовинка, нині це Королево. Зберігає, вивчає та популяризує гончарну справу у краї Закарпатська академія мистецтв. На кафедрі декоративно-прикладного мистецтва діє спеціальність «Художня кераміка». Курсові та дипломні проекти студентів, які представлені на виставці, демонструють авторські форми та задуми в кераміці. Тут можемо бачити, як студенти переосмислюють цю традицію в орнаменті, в колориті. Вони шукають свій шлях творчий на сучасних мистецьких площадках. Сучасна кераміка виражає світогляд, бачення сучасної людини. І дуже гарно, що наші роботи якраз доповнюють цю етнографічну виставку. І в такому симбіозі вона дає повне уявлення про кераміку як етнографічну, так і сучасну. Не дивлячись на таку певні новації, ідеї студентів, вони все ж таки звертаються і до традицій. Це видно по формі, по орнаментиці виробів, які вони застосовують у своїх роботах. Виставка є пізнавальною для митців і для студентської молоді. Своєрідний історичний екскурс від традиційної до сучасної кераміки, вважає художниця Вікторія Кузьма. Це дуже корисна виставка для молоді. Сьогодні було багато студентів із і коледжу мистецтв, академії мистецтв нашої, тому що вони мають рідкісну можливість поєднати, подивитися, сформувати свій світогляд на основі традиційної кераміки, народної кераміки, яка представлена у фондах музею Закарпатського, музею архітектури і побуту, і, власне, нових віянь, нових технологій, нового бачення, сучасного бачення. Триватиме виставка традиційної та сучасної кераміки до 23 жовтня на другому поверсі Закарпатського музею народної архітектури та побуту.